Сьогодні у Хусті відбулося засідання міської ради. Зареєструвалося 26 депутатів. На порядку денному було розглянуто орієнтовно 90 питань. Сьогодні рішення були прийняті. Воно наша сьогодні сесія складалася з таких блоків: це фінансовий блок, це земельний блок, це майновий блок і питання порядку денного різне, які сьогодні були озвучені на сесії. Загалом було питання около 90. На засіданні були внесені зміни до програм бюджету щодо центру комплектації військкомату та виплат військовим, а найбільше було порушено земельних питань. Це стосується наших військових, що стосується поранених, які захищають нашу країну у зоні бойових дій. І ми сьогодні, у нас є така програма, ми виділяємо нашим пораненим по матеріальну допомогу у розмірі 50 тисяч гривень. Сьогодні було тим більше, і ми виділяємо кошти на поховання загиблих наших військових. Це стосується бюджетного питання. Дуже багато було земельних питань. Люди і підприємці, і фізичні особи звертаються до нас, і юридичні особи. Тому низка питань була розглянута, що стосується земельних питань. Їх у нас сьогодні було більше. На сесії вирішувалися питання про долю майна, що перейшло до новоутвореної громади унаслідок процесу децентралізації. Сільські ради, амбулаторії, садики, садочки, школи – теж саме. Ми сьогодні ці питання земельні були, ми упорядковуємо земельні питання під цими об'єктами, які знаходяться приходять до нас в комунальну власність. Також на засіданні підняли важливе питання про підтримку обдарованої молоді. І тепер учні, переможці олімпіад та конкурсів та випускники з найвищими балами за результатами мультипредметного тесту зможуть отримати премію від територіальної громади. Розмір премії від 2 до 15 тисяч гривень в залежності від рівня конкурсу та успіхів конкретного випускника. Депутати одноголосно підтримали положення про одноразові грошові виплати спортсменам та їх тренерам. Це допоможе нам підтримати розвиток спорту в територіальній громаді. Тут розмір цієї одноразової грошової допомоги від 4 до 25 тисяч гривень для спортсмена в залежності від рівня змагання та від 3 до 18 тисяч гривень для тренера. Як зазначає Дмитро Білецький, сьогодні не вдалося прийняти рішення з приводу звіту керівника комунального підприємства «Реклама Хуст». Цей проект рішення депутати перенесли на наступне засідання. І наскільки мені відомо, зараз керівник комунального підприємства знаходиться від сьогодні на лікарняному. Будемо бачити, як події будуть розгортатися далі. Хустські депутати, як завжди, були згуртовані і майже всі рішення приймали одноголосно. Всі розуміють питання, які питання виносилися на порядок денний. І хотілося б подякувати депутатам за сьогоднішнє голосування, за сьогоднішні рішення. І в подальшому хотілося б, щоб таке було консолідація депутатів була подальшому така до кінця нашої каденції.